9 на годинниках. Час оглянути усі головні події ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Одного українського військового поранено на сході. Армійця доправили до лікарні. Стан його здоров'я задовільний, повідомили у штабі. Загалом минулої доби зафіксували одне порушення режиму тиші. Ворог бив у бік Катеринівки на Луганщині із гранатометів різних систем, а також зі стрілецької зброї. Нині на передовій порівняно спокійно, але ворог стягує сили до лінії зіткнення. У спільному центрі контролю і координації за минулу добу нарахували 275 одиниць військової техніки, розміщеної з порушенням Мінських угод. Йдеться про танки, гармати та самохідні артилерійські установки. За ситуацією на Донбасі стежить Руслан Сміщук. Бувають там простріли якісь, ну, таке, стрілкотня, таке, автомати. Так, на питання, як пройшла доба, відповідають хлопці. Це передові позиції під окупованою Горлівкою. На фронті минула доба одна із найспокійніших за весь тиждень. Жодного прицільного обстрілу, повідомили в штабі ООС. А ті постріли, що періодично лунають з ворожих позицій, так, для проформи, розповідають армійці. Туман, коли негода, вони прострілюють іноді. І ну, дають знати, що вони там є і... Що взагалі ніхто не спить, що вони також пильнують так, як і ми. Пильнують і наші армійці. Адже новорічні свята закінчилися, а з ними можуть закінчитися навіть поодинокі періоди затища. Ну а доки одні військові із зброєю в руках тримають передову, інші допомагають місцевим лікарям. Це одна із краматорських міських лікарень. Гуманітарна ініціатива «Допомога Схід», яку організували вояки, доправила сюди чергову партію устаткування. Ковідне відділення отримало медичні меблі та функціональні ліжка. Старе устаткування. Аж занадто старе. Эти кровати наши тоже старые лошадки. Конечно, частично они неудобны, потому что есть провисающие сетки. Но стараемся выходить из ситуации, подкладывать щиты, чтобы это было комфортно и ровно. Во времена, когда мы все очень сильно напряжены и ожидаем новых подвохов, мягко говоря, с ковидом, мы благодарны военным, которые в свое время создали ту цепочку, через которую иностранная помощь доходит и до нас в том числе. Таким чином українські вояки демонструють, окрім суто воєнних операцій, вони ще й полегшують життя місцевих жителів. Це, до речі, наразі загальна практика передових армій світу. В умовах боротьби з пандемією на COVID-19 лікарі знаходяться на передовій, ризикуючи власним життям, надають необхідну медичну допомогу для своєчасного лікування та одужання пацієнтів. Наше завдання – надати якомога необхідну допомогу у передаванні медичного обладнання, меблів, для того, щоб лікарі якісно надавали послуги з лікування. За роки існування гуманітарної ініціативи «Допомога Схід» прифронтові лікарні та інші медичні заклади на Донбасі отримали десятки тонн допомоги. Із зони проведення операції об'єднаних сил. Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Не їхати в Україну, радить своїм громадянам уряд Канади. Усе через загрозу російської агресії, зокрема, нарощування військ РФ біля українського кордону. Тамтешнє Міністерство закордонних справ закликало відмовитися від неважливих поїздок до нашої країни. Крім того, відомство рекомендує не їздити у Крим, а також у Донецьку і Луганську області. Такі рекомендації МЗС не є обов'язковими для канадців, проте вони впливають на вартість страховок та інших послуг. Данія виділить 22 мільйони євро для безпеки України. Таке заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба у Твіттері. Напередодні до України прилетів його данський колега Єпе Кофуд. Візит посадовця тривав 2 дні. За цей час Кофуд навідався на лінію розмежування в зоні проведення операції об'єднаних сил. Там особисто ознайомився з безпековою ситуацією. 5072 випадки ковіду зафіксували в Україні минулої доби. 78 пацієнтів померли. 2500 людей одужали. Найбільше інфікувань на Львівщині, Харківщині та у Києві, повідомили у МОЗі.
Обов'язкову вакцинацію запроваджують в Австрії. Отримати щеплення проти коронавірусу мусять усі громадяни старші за 18 років, крім вагітних і тих, хто має протипоказання. Новий закон набуде чинності 1 лютого, а перевірки правоохоронці розпочнуть із 15 березня. Нещепленим австрійцям загрожує штраф від 600 до 3600 євро. В Австрії повністю вакцинували 73,5% людей. Суттєвий приріст інфікованих ковідом фіксують в Індії. Понад 270 тисяч заражень за останню добу. Експерти пов'язують сплеск захворюваності з індуїстськими святами, які відбуваються в країні. Зокрема, у п'ятницю тамтешні жителі традиційно масово занурювалися в річку. Торік спалах заражень стався саме цього періоду. Понад 50 тисяч людей вийшли на вулиці Франції через нові карантинні обмеження. Напередодні уряд країни вирішив запровадити ковід-перепустки. Отримати такі документи можуть лише повністю щеплені громадяни. Ті, хто відмовиться від вакцинації, не матиме доступу до закладів харчування та розважальних центрів. Таке нововведення обурило людей. Країною прокотилися мітинги, загалом 170 демонстрацій. Найбільше протестувальників вийшло у Парижі – близько 7 тисяч. У столиці затримали 6 осіб. Королівство Тонга вкрило хмарою попелу після виверження підводного вулкана. Тамтешні жителі залишилися без світла. Водночас експерти заспокоюють, загрози нових цунамі немає. Нагадаю, напередодні в Тихому океані поряд із Тонга сталося виверження підводного вулкана. Це спричинило високі хвилі. У королівстві постраждали понад 80 тисяч людей. Деякі острови повністю затопило, та велика вода дісталася і Нової Зеландії, Австралії та США. В Японії фіксували хвилі заввишки у 3 метри. У Перу стихія забрала життя 2 людей. На грецькому острові Самотраків в Егейському морі випав сніг. Хуртовина була настільки сильною, що тамтешнім жителям довелося відкопувати власні будинки та автівки. А ті, хто потрапив у снігову пастку, викликали рятувальників. Через негоду на острові перебої з електрикою, перемети скували і автомагістралі. В Україну повернулися хуртовини. Синоптики оголосили штормове попередження. Пориви вітру сягатимуть 20 метрів за секунду. Така погода буде у більшості регіонів країни. Це може призвести до ускладнень роботи підприємств енергетики та комунального господарства, а також порушення руху транспорту, попереджають рятувальники. Водіїв закликають бути вкрай обережними на дорогах. Українці ладні їздити за десятки кілометрів по джерельну воду, аби лише не пити з-під крана. Та чи справді брати із криниць безпечніше і корисніше, мої колеги з Прикарпаття перевірили. Село Загвіздя. Недалеко від центру природнє джерело. Щодня до нього шикується довжелезна черга. Усі з купою порожніх багатолітрових бутлів. Михайло приїжджає сюди щотижня, аж за 10 кілометрів. Мені ця вода м'якша і мені подобається більше ця вода. Чай, кава з цієї води набагато краще. Знаю, що вода добра. Сам провірив і постійно беру. П'ють воду звідси всі місцеві, хоча в кожного біля хати є своя криниця. Вона от там з тої сторони, з лісів йде джерел. Ця вода. Там же ж немає ніяких тих негативних водів, не підходять. А тут в селі каналізації нема, знаєте, люди спускають туди-сюди, гної всякі. Щоправда, пан Петро зізнається, хімічного аналізу ні джерельної води, ні з криниці він ніколи не робив. Зробити його можна в спеціальних лабораторіях, такі як ось ця в Івано-Франківську. Її керівниця розповідає, на сьогодні людей, які віддають перевагу воді із джерел, дуже багато. І до них в лабораторію часто звертаються, аби перевірити, наскільки вода там корисна або навпаки небезпечна для споживання. В середньому в тиждень, скажімо, до 5-8 зразочків води є. Найчастіше, в принципі, звернення йде від осіб, які хочуть знати, наскільки тут джерело, природне джерело, чи вони п'ють воду, яку виправдають їх сподівання. Утім, санітарним стандартам така вода відповідає не всюди, кажуть у лабораторії. Ба більше, в деяких джерелах виявляли навіть кишкову паличку. Наша знімальна група вирішила теж перевірити кілька найпопулярніших природних водозаборів в Івано-Франківську та поблизу нього. Наше перше джерело знаходиться в Івано-Франківську, біля міського озера. Воду тут набирають жителі з усього міста. З Івано-Франківська прямуємо в село Загвіздя, а далі до джерел в урочищі Дем'янів Лаз біля міста. Працівники лабораторії пропонують паралельно перевірити ще й воду з-під крана. А результати шокують. В одному із зразків фахівці виявили значне перевищення нітратів.
Ця вода із джерела в селі Загвіздя. Тривале її споживання небезпечне для здоров'я, кажуть фахівці, адже в організмі може розвиватися хронічна нітратна інтоксикація. В інших двох зразках суттєвих перевищень чи небезпечних хімічних сполук під час перевірки не знайшли. Та найбільше здивував аналіз води з-під крана. Вода повністю відповідає стандарту. Вона і середньої твердості, і нітрати в нормі, і кремні в нормі. Аби бути певними, що ви споживаєте дійсно хорошу воду, її потрібно час від часу перевіряти, а ще набирати лише із облаштованих і доглянутих природних джерел. Жанна Дучак, Зіною Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Друге життя новорічним ялинкам дарують волонтери у Брюсселі. Створили притулок для хвойних, який працює третій рік. Охочі можуть висадити в ньому своє дерево, щоб наступної зими забрати його додому. Як усе працює, розкаже Олена Абрамович. Рік тому на цій ділянці поміж залізничними коліями були самі чагарники. Тепер тут розсадник фруктових дерев та різдвяних ялинок. Мешканка Брюсселя Марлен взялася за лопату, аби спробувати зберегти свою першу живу різдвяну ялинку. Раніше вона прикрашала оселю штучними. Довелося попітніти, ґрунт тут не найлегший, з домішками будівельного сміття. Але за 15 хвилин роботи у парі з товаришем Марлен таки викопала невеличку ямку. Ще трішки повозилися з горщиком. Зняти його через проросле коріння було непросто. Ми спочатку хотіли посадити її у нас в саду, але не були впевнені, чи стане місця. Тож я почала шукати в інтернеті, де ще її можна було б залишити, і так натрапила на цю ініціативу. Марлен збирається навідуватися час від часу, щоб підживлювати деревце чи поливати. Організатори розсадника записують контакти власників і надсилатимуть їм інформацію щодо стану ялинок. Ви можете також стежити у нас на сторінці у Фейсбук. Ми там публікуватимемо фото, але не гарантуємо, що дерево виживе. Основний догляд за вами. Юрію, власне, належить ідея створення цього притулку для ялинок. 2 роки тому наш телеканал знімав першу таку акцію. Тоді охочих була черга. За кілька годин люди висадили 35 різдвяних дерев. Та не усім було за чим повертатися. Вижили далеко не усі, лише 15-20%. Причина у тому, що більшість дерев, які привезли, були уже мертвими. Люди ставили їх у вітальні і не поливали. Коріння починало сохнути і все, шансів ніяких. Найбільше шансів дожити до наступного року у маленьких ялинок. Їхнє коріння не таке пошкоджене, як у більших, що продаються у тісних горщиках. Дерев, які сюди привезли у третє, поки немає, проте є ті, які висадили вже вдруге. А ось по цю маленьку ялинку власник цього року не приїхав. Якщо її не заберуть перед наступним Різдвом, то ми віддамо комусь, хто згодиться за нею доглядати. Організатори розсадника кажуть, їх основна діяльність – розведення плодових дерев. Саджанці роздають безкоштовно мешканцям міста. Фінансується проєкт з бюджету Брюсселя. А ялинки – це суто волонтерська ініціатива. І кожна з них, що дожила до наступного Різдва – це маленька перемога. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Святкові колядки пролунали у стінах храму Миколая Чудотворця на Київщині. 20 дітлахів із місцевої ОТГ та столиці в один голос виконали вітальні пісні, про що співали та як готувалися. Далі у сюжеті. Ми вашого двора не минаємо в святий вечір, і святим Різдвом вас вітаємо. Тут, у храмі Миколая Чудотворця, у селі Горностайпіль, з концертом виступили вихованці київського хору «Камертон». Співали колядки та щедрівки на честь свят. Це свято, це продовження свята. Це для дітей, по-перше, які постаралися, які потрудилися, які вивчили, скажімо, матеріал, які дарують світло свого серця людям. Дітки – це і є наше майбутнє, і це наша самі кращі інвестиції в майбутнє. Як і держави, як родини, як і цінностей, які на сьогоднішній день дуже різні. Найстарша 15-річна солістка Ганна з 3 років отримує музичну освіту в недільній школі. Дівчина впевнена, різдвяні пісні підтримують дух прадідів у кожному з нас. В Україні зараз дуже мало вже людей, хто звертається до колядок. Я коли питаю своїх ровесників, а ви колядуєте? Ну, ні, чи навіщо? Я хочу показати всім, що наша Україна теж багато колоритне, що ми можемо, у нас є різні пісні, у нас є різні праздники, і щоб не пропадала наша спадщина.
святкування долучилися і місцеві дітлахи. Керівник гурту Лариса розповідає, як її вихованці готуються до щедрування. Ми після уроків, після урочний час збираємось. У нас є спеціальна кімната, де ми можемо проводити репетиції, готуємось, шукаємо ці колядочки. Такі дитячі концерти у храмі влаштовують щороку. І покликані вони зберігати зв'язок поколінь із духовним. Та передусім починати треба із себе. І в планах ієрея Олександра... Недійна школа. Передусім недійна школа для дорослих. Тому що поки дорослі, я те, що я сьогодні на проповіді казав, те, що якщо дорослі не почнуть, діти нас не слухають, вони на нас дивляться. Наш приклад, це для них є порив для дії. Спільний співочий концерт у храмі Миколая Чудотворця не останній. Упродовж року сюди приїжджатимуть мистецькі гурти із різних куточків області, щоб вірою і силою слова об'єднати кожного. Марина Глущенко, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. Кафе «Вражень» відкрили у Таїланді. У закладі пропонують провести час із птахами. Як їм живеться та чи популярне таке місце – далі в сюжеті. Червоні, жовті, помаранчеві та зелені. Здається, тут птахи мають забарвлення всіх кольорів веселки. І йдеться не про зоопарк, а про кафе. Такий заклад з пернатами відкрили в Бангкоку. Є в колекції екзотичні птахи, папуги, какаду. А ще більш звичні для нас, проте не для таїландського мегаполіса – кури та качки. У нас тут близько 110 птахів, і для кожного з них своя окрема зона. Деякі види живуть усередині будинку, є ще пернаті і поза домом у відкритих клітках. У саду мешкають качки і кури. Аби потрапити в таке кафе, відвідувачі мають сплатити внесок – $10. Можна, звісно, і більше. Ціна не фіксована. За ці кошти гості насолоджуються компанією птахів досхочу. Заклад дозволяє людям знайомитися з птахами та проводити час разом. На фермах чи типових зоопарках їм це не вдасться. А тут до кожного можна доторкнутися, погратися. Спочатку я дуже боялася, адже у птахів є дзьоб і гострі кігті. Але виявилось, вони дуже доброзичливі, прилітають до людей просто так, не тільки, аби отримати корм. Вони дуже милі. Щоб побудувати таке кафе, власнику знадобилося 3 роки. Каже, головне його завдання – це поєднати життя пернатих і людей максимально комфортно для одних і інших. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал Інтер. І це остання новина у випуску. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся вже о півдні. А я чекатиму на вас завтра зранку. Вдалого вам дня!